Здрастуй, любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Мама була в районі на базарі, принесла мені дві писанки. Папа Ліди прислав перо, зошит в школу і великий кусок мила. А потім сказали, що він убитий. Папочка, рідненький, мені нічого не треба. Тільки приїзди додому живий. Цілую тебе крепко.